чого тобі говорять. Ви іменно те, що нам потрібно. Це неймовірні просто враження. Прийшов з одною метою. Нарешті знайти своє місце, можна сказати, на батьківщині. Бо я вже довгий час працюю за кордоном. Мені хочеться повернутися сюди. Переживаємо за нього. Як йому там сниться мені кожної ночі. Хочу, щоб він був тут, щоб не їздив так. Для мене, звичайно, це не дуже добре цілий час там бути, бо я там сам, можна сказати. Але такі реалії. Пише, що скучає за мною. Мені це дуже важливо, я хочу відчувати, що ця відстань вона нас не роз'єднує. Я тебе дуже сильно люблю, батя. Я весь час з тобою. Я тебе теж люблю, Сашулька. І чекаю вже, коли ти приїдеш. А ти до мене сьогодні в Оснах приїдеш? Обов'язково. Добре, домовилась. Я буду чекати на тебе. Це як прохідний етап. Просто треба пройти, і далі буде на щастя. Я вважаю, що життя дало мені можливість себе реалізувати. Я не хочу бути багатьом з тих музикантів, які є ніким у Європі. Я хочу стати одним з небагатьох музикантів, які є кимось у себе на батьківщині, в Україні. У його руках звичайна скрипка творить дива. Зустрічайте, Олександр Бозик! Мана! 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 Мана!
на сцені шоу «Україна має талант». Я не припиняю дивуватися і захоплюватися тобою. Дякую тобі і від всіх глядачів, хто плескав тобі стоячи сьогодні. Схоже, маестро Паганіні здобув гідного конкурента. Ігорю, ти погоджуєшся? Може, хтось таке десь бачив, я такого ніколи не бачив. Я вражений, український Паганіні Сашко. Саш, я не знаю, чи є українське серце, яке не розчули твоя скрипка. У мене немає слів, скажу тобі чесно. Мені здається, що твоя божественна скрипка і твоє прізвище Бозhyk – це якийсь знак, який вирішувати глядачам. Дякую. Слава! Саш, поздравляю с замечательным выступлением. Это действительно было здорово, впечатляюще. Уверена, сейчас зрители просто встали так же, как и Игорь, как и весь зал, и аплодировали стоя у своих телевизоров. И, конечно же, просто так как-то хочется так по-свойски сказать: Саш, возвращайся домой, что ты там ездить. У нас тоже хорошо. Мы тоже любим красивую музыку, красивые номера, красивые выступления. Одно только, что-то меня так шкребануло. Как-то я к скрипке отношусь с таким трепетом. Просто обожествляю этот, да, инструмент. И когда вот так чик по струнам. Мне аж так, как будто мне что-то там... Ты без струны ж куда? Мне вот что-то, ну, что-то мне вот как-то вот так вот, да. Но в любом случае поздравляю, замечательный номер. Дякую. Влада, як тобі цей наслідувач Паганіні? Очень понравилось. И для меня обычно скрипка это такой инструмент более жалобный. Ну вот в ваших руках он поет просто, он не просто играет, а поет на все лады. Мне кажется, что у вас хватит таланта сыграть и вовсе без струн. Это не, сомнений не вызывает. Отлично, да. Отличная музыкальная подборка, Саш. Хорошо подготовились. Попурри из моих любимых музыкальных композиций тоже тронула. Ну, в общем, смотрю на вас и думаю, что Украина все-таки має талант. Дякую дуже. Погоджуюся. Дякую, панове судді. Але я не втомлююсь нагадувати вам, шановні глядачі, що все у ваших руках. І без вашої підтримки сьогодні навіть найталановитішим загрожує остаточне припинення боротьби у шоу. Тож, якщо ви не хочете, щоб Олександр Бозhyk припинив боротьбу у нашому шоу вже сьогодні, обов'язково надсилайте смс з кодом 06 на номер 7766. І не треба робити цього зараз, це Сашкові не допоможе. Дочекайтеся відкриття телефонних ліній для голосування. Станеться це вже дуже скоро, після виступу останнього сьогоднішнього півфіналіста. Це був Олександр Бозhyk.